Привіт, Маш. Привіт. Дякую, що ти до нас сьогодні завітала і погодилася поговорити про свою роботу. Це велика інсталяція, яка називається «Зоряний пил», і яку ти зробила на запрошення Арсеналу спеціально для виставки, яка була присвячена історії Криму, дивовижній історії Криму. Для цієї інсталяції ти зробила кілька таких скульптур, і ці скульптури – це є відбиток тебе. Так. Скажи щось про себе. Чому ти себе робила? Я вже багато років роблю зліпки з власного тіла. Для мене важливо, щоб я не використовувала, не продовжувала таку ієрархічну патріархальну традицію мистецтва, коли є жінка як модель і є митець, зазвичай чоловік, але я тут виступаю в ролі митця. І в мене гендер – це жінка, я жінка, і я використовую тільки власне тіло, тому що це дуже такий неприємний досвід, коли тебе заливають гіпсом, там дуже часто застрягаєш, потім опіки бувають на тілі. Тобто я не хочу експлуатувати нікого іншого, окрім власне тіла, але якщо говорити про цю інсталяцію «Зоряний пил», то для мене це дуже така особиста історія, тому що я, власне, з Криму, з Керчі, і ми будували Керченський півострів, модель Керченського півострова. І просто після анексії Криму я відновила робити зліпки з себе в різних матеріалах і встановлювати їх в різних містах, контекстах, різних країнах навіть, для того, щоб якось, можливо, навіть самої собі нагадати, що я живу, я є, тому що дуже було важко. Я не можу сказати, що зараз все дуже фантастично в моєму житті, але це якась така психологічна форма нагадування, що я все ще існую. Слухай, сьогодні так холодно насправді. І ця скульптура, вона прямо ніби має також гусячу шкіру. Це твоя гусяча шкіра, коли тебе заливають, це все відбивається на формі? Так, тут, наприклад, є тут родимка, а в мене зараз її нема. Отут? Так. Тому що коли вона почала рости, і вона мені заважала, і ми її там... А тут вона є? А тут вона є. Тобто тут є всі мої там шрами, тобто всі вади, все відбувається. Я можу бачити, обійти саму себе, там, чого ми не можемо взагалі в нашому житті. Ми ніколи не можемо подивитись на себе ззаді, ми ніколи не можемо побачити власних вух. Позаду і взагалі як? Ніяк. А я можу. Тобто це теж якесь дослідження власного тіла і власної самої себе, коли ти жінка і в доволі патріархальному суспільстві знаходишся, і якщо оточують люди не дуже прогресивні, то іноді дуже важко себе сприймати такою, як ти є. І для мене перші мої зліпки в 2010 році це були, мабуть, такі протести проти патріархату і намагання сприйняти свої власні вади, свої власні якісь там проблеми зі здоров'ям чи чимось. Слухай, це такий досить і травматичний, і жорстокий щодо себе спосіб використання свого тіла, бо ти експлуатуєш з одного боку сама себе, як ти кажеш, а з іншого боку ти бачиш, як руйнується твоє тіло. І це тебе якось, я не знаю, тебе це тривожить, чи як ти до цього ставишся, те, що ти спостерігаєш за такою руйнацією? Тобто в мене така мімікрія виходить. Я намагаюсь прийняти той факт, що і себе підготовити до того, що одного разу мене тут не буде. Ті зміни, які з нами відбуваються протягом часу певного, вони не є різкими, тому що ти щодня бачиш міні-зміни, ти їх не можеш відслідкувати, і це не є таким травматичним і різким чимось,
порівняно з тим, як ти бачиш себе 10 років тому, 5 років тому. Бо фотографія не дає того відчуття, як скульптура. Це, мені здається, великий виклик для людини і для тебе, як для художниці, спостерігати за собою. Да, в мене є перший мій зліпок з 2010 року, і він стоїть в мене вдома зараз на балконі. І кожного разу, коли я взагалі почнемо з того, що я їх не замічаю. Тобто зробила зліпок, і одна частина мене не сприймає це як частина. Тобто все, це в минулому це не я. Тобто пів мене каже, що це не я, і взагалі не сприймає. Таке заперечення себе. Так. А інша частина відноситься як до маленької дитини, тобто як до частини себе. І коли я бачу якісь руйнування, то для мене це дуже болісно, я скажу так. Тобто я не знаю, як це словами охарактеризувати, або як це оформити слова, я не знаю. Тому я, мабуть, це роблю. Тому що я не знаю, що таке життя, я не знаю, що таке смерть, я не знаю, хто ми взагалі і що ця коробочка в себе несе. І тому, мабуть, я і роблю це для того, щоб якось інтуїтивно зрозуміти. І коли я бачу ці різкі зміни, це як і кукла Вуду з одного боку, тобто якась лялька, яка просто лялька, а з іншого це щось таке, я не знаю, дуже інтимне між нами. Дякую, Маш. Холодно. Давай з тобою підемо всередину і там продовжимо говорити. Повернемося, напевно, до твого тіла. До тіла як прояву тебе, як певного медіа, який ти використовуєш для своїх робіт. Ти казала, що ти почала експериментувати в 10-12 році. Так. І як триває цей експеримент сьогодні? Як це змінюється? Як змінюється твоє ставлення, твоє тіло, матеріали, тема? В минулому році, взагалі в цьому вже році, але в 2019 році я почала робити зліпки з чугуну. Тобто, і це вже не повністю моє тіло, якісь шматки, якісь там кусочки, колінка, там локоть, груди, якісь складки на животі чи щось таке. І відливати в чугуні це було не випадково. Цей матеріал я вирішила використати, тому що це взагалі в Керчі, на Керченському півострові земля, вона неродюча. Там не можна, майже неможливо вирощувати якісь там нормальні продукти, тому що там дуже багато мінералів, солів і дуже багато залізної руди. І тому ці дівчинки, зоряний пил, вони мають такий теж вигляд, там трошки рожеві, трошки оранжеві, жовті, тому що наша земля, вона має такий колір. І після зоряного пилу я багато рефлексувала взагалі на те, що ми зробили тут, в Арсеналі, і потім прийшла до висновку, що треба зробити з цього мінералу, його треба спалити, а що, коли я спалю цей мінерал? Це буде залізо, чугун. І чугун, він, я не знаю, українською чугун так і буде, чавун, вибачте. Так, чавун, він дуже міцний, але дуже хрупкий теж. Тобто, якщо побити, там, розбити, стукнути люк каналізаційний, наприклад, він розсипеться. Тому що метал, там, який ми використовуємо, ми маємо там, я не знаю, залізо, не метал, а залізо, яке нас оточує, там додається багато різних сплавів, і воно має, тобто гнучкість, так, да, пружність, а чавун він не має. Тобто, і саме цікаве те, що Керченський півострів, він
надавав більше ніж 10% всього заліза, залізних матеріалів Радянському Союзу. Взагалі, коли я народилась в 90-х, це було таке місто руїни, руїни цього там чогось великого там радянського і також великого там дуже античного. І я рефлексувала і думала, як зробити мої власні відбитки, зліпки, щоб вони були міцними, як таке залізо, щоб їх ніхто ніколи не зміг розбити чи якось там трансформувати, але щоб вони були крихкими. І чавун, зараз чавун. Дійсно, всі твої попередні відбитки, чи ті матеріали, з якими ти працювала раніше, вони ніби маніфестували таку тимчасовість і, власне, маніфестували цю можливість саморозпаду. Тобто ти віддавала якби цю можливість цим скульптурам, або вони були от суміші різних ґрунтів, гіпсу, і що там ще було в цих скульптурах на виставці, або, наприклад, з мила, да? Так. Твої скульптури, які, власне, саме скульптури з мила були в ізоляції, Так, правда? так. І з гіпсу теж. І з гіпсу теж. Але з мила, ну і з гіпсу теж, але з мила їх розстріляли. Тобто фактично якби ти віддавала, щоб вони самі руйнувалися, але з чугуном ти маніфестуєш міцність все ж таки. Час йде, і я змінююсь теж. І ще з цього човуна я зробила не просто саму себе, але я почала робити зліпки з когось іншого. Це нові взагалі штуки. Я зробила маски з моєї бабусі, яка мене навідувала в тому році. Лице відформувала, і мами. І це я робила в їхні дні народження. Це теж дуже для мене важливо, тому що ну, зараз я якось я маю названня, я вимушена переселенка. Зараз в мене є вже київська реєстрація, тому ця штучка, цей запис мені не потрібний, але якось воно є в моєму житті, тому що історію ми не можемо, на жаль, поміняти. І моя бабуся, вона теж переселенка, тобто я народилася в сім'ї переселенців взагалі. І моя мама, вона не з Криму. І вони вимушені переселенці в Крим, вони біжали туди. Тому зараз я дуже багато на це розмірковую про це, і іноді мені здається, що саме через мистецтво можливо про це відкрито розмовляти, і якісь травми, які є, і які не проговорені, і які в мене були заложені, я можу трансформувати, рефлексувати і розповідати людям, тому що якщо бути чесними, то, мабуть, 90% нашого населення – це переселенці, люди без коріння, тому що в нас є оцей спадок Радянського Союзу, де викорінювались якісь там спогади про своїх там родичів. Як ти ставишся до кордонів? Я їх ненавиджу. Ти їх руйнуєш, ти їх перетинаєш, ти кажеш, що їх не має бути? Я вважаю, що для взагалі немає. Неможливо, якщо подивитись на наш шарик, на планету, то там немає ніяких кордонів. Вони є тільки на мапах, які намалювала влада. Але я вважаю, що власні особисті кордони ніхто ніколи не має перетинати. Ніхто не має впливати на моє тіло, на твоє, на нічє тіло. Тобто ми всі народжені вільними людьми, і ми не маємо руйнувати життя, трансформувати без згоди цієї людини взагалі. Тільки людина має право на якийсь вплив на себе. А кордони, вони постійно засовують людину кудись, і треба постійно відповідати стандартам, постійно
шукати лазейки, як вижити просто в условиях цих кордонів постійних. Ти на плоту подорожувала. Так. Мене Класно. заарештували. Але дуже чемно. Да, вони були класні пацани. Це також якби якесь доведення безкордоння чи випробування безкордоння? Чому ти їхала з Києва, ти сіла на плот в Києві. Так. І потім ти хотіла доїхати Дніпром. Ми хотіли доїхати Дніпром до Чорного моря, а в Чорному морі доїхати до Дунаю і в Дунаї перетнути кордон, який не намальований на воді, тобто водний кордон з Європейським Союзом, і метафорично вступити, щоб Автономна Республіка Крим вступила в Європейський Союз навіть раніше, ніж вся материкова Україна. Але того не сталося. І я можу сказати дуже дякую цим хлопцям, які заарештували, врешті-решт, тому що вони нам, всій команді Плота Крим, розповіли, що якби ми таки перетнули цей кордон, то румуни, напевне, нас розстріляли. Тому що в них є закон, що всі, хто на неопознаних якихось плаваючих об'єктах, просто стрілять. І це теж дуже важливий якби аспект цього проєкту, тому що немає кордонів ще раз, так, в природі, взагалі їх не існує. Мені здається, що все, що я роблю там через своє власне мистецтво і якісь маніфестації, це діалог і намагання дослідити цілої кордони, жіночі цілої кордони, межі, як особисті кордони, так і людські, общественні, політичні. Тобто це, якщо так коротко. Якщо ми з тобою повернемося, поговоримо про твою роботу для виставки. Коли ми робили цю виставку, цей проект, нам хотілося розповісти про Крим, про те, який він різний, про те, скільки різних народів, історії існували водночас на цій території, як вони співіснували чи взаємодіяли. І, власне, ми запросили кілька художників з нашої сучасності для участі в цьому проєкті. Виставка починалася роботами Павла Макова, а закінчувалася твоєю роботою. Коли ти починала робити роботу, ти не знала, як ти її назвеш. Я пам'ятаю тільки, що ти точно знала, що це буде півострів. Чому цей півострів такий важливий? Чому саме через нього ти би хотіла говорити про Крим і про твій зв'язок, напевно, з ним? Я не знаю, мене багато запитують, чи всі мої роботи про Крим, чи я сегрегую теми. Я думаю, що в мене там саме Керченський півострів, Керч, постійно знаходиться, тому що я там прожила більше, ніж пів свого життя, тобто воно в мене не дуже велике, я сподіваюся, що більше буде. Я думаю, що присутність Криму, вона в мене постійна. Тобто, взагалі, коли я подорожую чи їду кудись за кордон, якесь нове місто, роблю якийсь новий проєкт, я завжди себе питаю, це схоже на Керч? Могла б я тут жити? Міг би це місто стати моїм новим домом? Я думаю, що в мене дуже сильний зв'язок з моєю землею. І там дійсно дуже сильна енергетика. Можливо, хтось не вірить, але я вірю в цю енергетику. І я можу ще сказати, що я виростала на руїнах древніших цивілізацій. Тобто кожен день, коли я йшла в школу, і кожен день, коли я йшла зі школи в художку, потім на математику, на балет, ще кудись, по всьому місту були розкидані старі, я не знаю, тисячолітні якісь залишки
там, людей, минулих людей, і якісь скульптури. І взагалі, якщо там пройти десь хвилин 10-15 від нашого будинку вверх до колон боспорських, то там просто всі тропінки, вони вимощені старовинними амфорами, залишками якоїсь там глиняної посуди з розмальовками. Тобто це те, що я бачила кожного дня. І взагалі я виросла на цій міфології. Тому ці скульптури і з'явилися, Я думаю, і тому вони щось такі, так. вони грецькі, вони… Можливо. Я не знаю. Коли я була дуже маленькою, було важко взагалі. Там була бідність страшна, взагалі не було роботи. І воно, звичайно, дуже впливало на мене. Вся ця депресивна ситуація, і коли ти бачиш ці руїни якоїсь там мощі, і люди там ділять одну консерву на всю сім'ю, то воно непросто було. І іноді я просто не знала, що робити, і там бігала на ці руїни і дивилась на ці залишки якоїсь там потужної цивілізації і розмовляла з цими залишками і, не знаю, відбитками, останками, і розповідала всі свої секрети. Тобто для мене це були якісь найкращі друзі, які вже в собі вміщували всі там секрети 3000 поколінь, не знаю, 3000 літ покоління. Тому я думаю, що воно якось має якийсь там вплив на мене і на моє мистецтво, але я ніколи не ставлю це в першу чергу, тому що воно просто є, це моя сутність. Твоя робота, яка в колекції мистецького арсеналу, яку ти подарувала після виставки, вона насправді є таким постійним викликом для інституції, для тих, хто працює. Тому що спочатку це був виклик, коли ти просто намалювала на папері, що це має бути. Я дотепер пам'ятаю, що ми там говорили, скільки там колон ти можеш використати для своєї інсталяції. І коли я дивилася на ці малюнки, я так спочатку спокійно на це дивилася, тому що це ж на комп'ютері, воно ж все маленьке. А потім я з цим приходила в зал, в простір, і я розуміла, що вау, це ж 50 метрів. Чи там 125 квадратних. 125 квадратних метрів. Я думала, о Боже. Потім наступним викликом було те, що ти робила скульптури, змішуючи різні матеріали. Ти до кінця сама не знала, що вийде, чи воно розсипеться, чи не розсипеться, але всі погодилися з тим, що це так має бути. Тепер, коли ми маємо цю роботу в колекції, ми маємо в колекції фактично інсталяцію. Але ми не можемо її зберегти як інсталяцію, правда? Тому що вона була розібрана. Ми маємо опис, ми маємо креслення, щоб можна було відтворити, якщо буде така потреба, цей півострів, цю землю. Крім того, у нас є форма однієї зі скульптур, яку ти спеціально зробила, з якої ми можемо зробити інші скульптури такою, як ти була тоді. Да. Тому що ті скульптури, які стоять на вулиці, вони будуть розсипатися потрохи, вони будуть мінятися, руйнуватися, як ти хотіла. У нас є ще два спеціальні файли, в яких описано світло і відео. Так. Вони також стали частиною цієї інсталяції. Що там з тим світлом і що там з тим відео? Відео там воно зроблено, тобто, це не знаю, це типа слайд-шоу. Я брала власні фотографії, які в мене залишились в моєму власному архіві, фотки, які я робила там на закаті біля Керченської протоки. Я навіть зараз пам'ятаю, мені там було 15 років, і мама, папа, я і наш пес, ми поїхали на край півострова, на край. Там, де закінчується земля. Там, де закінчується земля, так.
І ми там жили десь приблизно тиждень, і я постійно фотографувала. У мене була мильниця, плівкова мильниця, і в мене залишились ці фотографії. І я просто відсканувала ці фотографії і в фотошопі брала піпеткою просто різні кольори цих закатів. Тобто це небо? Небо, це небо, так. І вже ці великі такі площини, я не знаю, як це зробити, не сказати там, да? Кадри, це залівки цього кольору, і вона там трансформується, міняється, постійно переливається, і це якась така метафора нашого пурпурного неба над Керченською протокою. І світло? А світло там дуже драматично. Одна частина півострова загорається, потім інша. І ці всі скульптури, вони як з тіні виходять, виступають. І там ми зробили так, що перша загоралася це там, де висадились перші колонізатори, можемо так сказати. Якщо на мапі подивитися, так. То це відповідало висадки перших колонізаторів. Потім тин, і там навіть є одна скульптура, де наш будиночок стоїть. Це гора Митридат. А чому ти назвала це зоряний пил? Ну, це знову такі мої роздуми про кордони і про те, що ми постійно... Взагалі, якщо сказати чесно, тобто, коли сталася анексія Криму і десь 3 роки після в мене була дуже сильна криза ідентичності, якщо чесно. Тому що, так, в мене перша мова – це не українська, я її взагалі вивчила. І мене хотіли вигнати зі школи за те, що я там бунтувала і розмовляла, іноді питалася розмовляти українською мовою. Це так. Але я розумію, чому. Тому що я виросла в колонії, минулій колонії, радянської колонії. Тому, звичайно, я постійно рефлексую на цю тему, хто я і звідки я. І коли сталася анексія, то так було важко взагалі. З одного боку, мій дім вже не мій дім, але я цього не вибирала. І якщо я поїду туди, то я теж буду чужа взагалі на своїй власній землі, я ніхто. А тут в мене немає навіть родичів, але я вибираю цю сторону і відстоюю, навіть радикально відстоюю, і за це плачу дуже велику ціну, але тут мені там не завжди раді, скажімо так. Бувають такі моменти. Слухай, але я хотіла тебе також спитати. Я знаю деякі твої роботи, там, де ти працюєш не менше, можливо, зі своїм фізичним тілом. Тобто твоє фізичне тіло присутнє в цих роботах, але я навіть не знаю, як це описати, щось таке, що вже під твоєю шкірою починає працювати замість тебе або з тобою. Я маю на увазі 2 роботи, кілька робіт, до речі, я би так описала. По-перше, я пам'ятаю твою роботу, це був перформанс. Пам'ятаєш, ми робили в лабораторії Луни і в лабораторії Тиші. Так. От в лабораторії Луни там була одна історія, але в лабораторії Тиші ти себе фактично, це було ще в 12-му році, правда? Так. Ти себе закривала в цій кімнаті, точніше, ти була закрита в цій кімнаті, яка мала товстенні стіни, там, де не проникав ніякий звук і ніякий мобільний зв'язок. За тобою закривалися товстенні двері, ти фактично була сама присутня і неприсутня. Що там відбувалося в цьому перформансі? Ну, я там казала якісь слова, це був такий буддійський коан про звук неізвлечених звуків. Це вже не фізичне тіло, це щось інше. Що ти там перевіряла? Я думаю, що там теж були ці мої межі, наші межі, докуди ми можемо дійти.
І там же люди заходили, і я перевіряла, наскільки ми можемо одне одному довіряти теж. Тому що я стояла спиною до них, і коли я щось казала, вони чи включалися в цю гру, в цей процес, чи хтось там починав якось реагувати дуже некоректно. І в мене був там такий момент, коли я не могла більше казати нічого і почала задихатися, і мені ніхто не допоміг. Тобто люди, які були там поруч, вони мені не допомагали, і я майже задихнулася, але якось стало краще. Тобто я перевіряла, наскільки ми можемо винести і почути власних себе, власний голос, тому що в лабораторії тиші немає інших звуків, і ми вперше в житті можемо почути той голос, який в нас є, тому що ми ніколи в житті не чуємо власний голос і взагалі звуки власного тіла. Ну так, ми можемо почути, коли там журчить живіт, але як, наприклад, кров ходить по венах, ми не чуємо, як ми кліпаємо очима теж, тому що тут безліч звуків, а там можна почути. Тобто кожна людина, яка там туди заходила, вона теж могла почути себе, власний голос, і ще співіснувати в цьому дуже дивному і навіть трохи невиносимому состоянні з кимось іншим, кого вона не знає і перший раз бачить. Ну, це таке пізнання свого тіла, але тільки звуків свого тіла. Це те, що ти насправді, як зі скульптурою. До речі, пам'ятаю, що кілька відвідувачів дійсно так і коментували, що вони не знали, що це за дивний звук, і потім вони зрозуміли, одна написала, що це «я чую, як пульсує моя кров». Але іноді ти фактично ці звуки, там ти їх чуєш, але що відбувалося, наприклад, коли ти їх намагаєшся сама, я не знаю, заглушити, якщо можна. От, наприклад, твій перформанс, коли ти кричала в землю. Що там було? Там були звуки, які від початку не були призначені нікому, чи вони… Ну, я два рази робила цей перформанс. Перший раз я кричала в землю десь в жовтні 2013-му. Тобто це було за місяць до початку Майдану. Я не знаю, це була якась така… Це була в галереї в Щербенка арт-центрі. І це була якась моя, ну, я не знаю, передчуття. Я навіть назвала без назви. У мене не було назви, я не знала, як це розповісти. Це тупо я хотіла орати. В мене вже не було сил мовчати, але я не знала, як описати все те, з чим я не згодна. Тобто ми тоді жили, це 13-й рік, ну не просто так же в нас виникла революція, тобто все назрівало в обществі, в суспільстві. І це якась така чисто емоціональна історія, і мені хотілося поділитись з іншими людьми. Але ти в землю кричала. В землю, так. Тому що це, мабуть, була така форма викричитись, але я не могла кричати це людям. Чому? Я не знаю, я, можливо, знала, що воно не сприйметься людьми. А другий раз я це зробила теж в землю, але вже це було дуже політично, тому що це було на замінованій землі, на кордоні з лінією розмежування в Маріуполі і буквально 100 кілометрів по морю, 117 кілометрів до мого будинку. Тобто це була вже такий крик в землю, тобто в землю. От во всіх її значеннях і смислах. Але кожен раз ти все одно випробовуєш оці кордони своєї не своєї землі, свого не свого тіла. Я не знаю, якоїсь такої, я не знаю, навіть травми себе, травмування в якийсь спосіб себе. Можливо, я неправильно це описую, але я пам'ятаю, що ти їздила в Росію. Я пам'ятаю, що це був, здається, перший раз ти поїхала в Росію, коли була маніфеста. Так. Ти загорнулася в прапор український, ти лежала на сходинах Ермітажу. А другий раз тебе вже там знали, твоє ім'я було, напевно, в усіх списках, тебе там легко, напевно, було загуглити. Але ти ще раз поїхала, тепер ти поїхала в якісь надра Росії, кудись
де стикаються плити євразійська і азійська і європейська. Ні, я була три рази в Росії. 3 рази, окей. Тобто, перший це так, маніфест, другий я поїхала просувати. Стирати кримський флаг. В Москві в сенсі прати. Прати, так. Окей. Погано вчила. Нічого, ми разом вивчимо. І третій раз я поїхала в Сибір, до Сибіру, в Красноярськ, робити разом перформанс з Мілою Долман, і ми вишивали. Це російсько-британська художниця, вона так себе позиціонує, вона живе в Росії і в Великобританії, вона там навчається. Вона мене знайшла в інтернеті і просто запропонувала зробити щось разом. Вона мені сказала, що давай зробимо перформанс, будемо сидіти в однакових одежах, з однаковою зачіскою, однакового кольору, волоси будуть, і будемо вишивати слово терпіння. І пам'ятаєш, ми з тобою дискутували, тоді я прийшла, тобі розповідала, що я не можу вже терпіти, і ми з тобою вирішили, що треба не терпіти, а поставити знак питання біля терпіння. Я пам'ятаю, ти хотіла підписати свою роботу Крим, Україна, і мені здалося, що це буде неможливо просто. Ну так, мене б там просто заарештували. Ні, вони б, напевно, просто в музеї не написали би це. Ви вишивали слово терпіння на рушнику? На білому рушнику, на тканині, так, біла тканина, білими нитками, але нитки були флуоресцентні, вони світились вночі. Навіть не терпіння світилось, а знак питання світився. Коли там немає вже відвідувачів, нікого немає. І Міла, вона вишивала терпіння, але вона не довишивала, забіла, а я вишила знак питання і все. А ззаді на спині в нас сиділи пиявки, вони сосали нашу кров. І це була така для неї, взагалі в нас було дуже такий напружений, у мене цей був напружений дуже досвід, тому що з одного боку вона казала, що я солідарна з Майданом, я проти Кримнаш і повністю на вашому боці, а з іншим але ж ми брати. І оце «але ж ми брати» для мене була якась таким тригером, тому що я завжди казала так, дивись, неможливо, щоб брати вбивали інших братів. Коли ти ставиш кому «але ж ми брати», тобто ти нас ставиш на одну позицію з вами, але ми не нападаємо. Україна не нападає, не окуповує ніякі інші землі, тому ми не можемо нас отождествлять. І взагалі перед цим перформансом ми навіть чуть не побилися. Тобто було дуже складно, ми там на ножах просто були, тому що вона казала мені, що я там права радикалка, Майдан і всі діла. Я казала, так, я Майдан, але я не права радикалка. Я просто вважаю, що знову ж таки особистий простір і вибір людини в першу чергу, якщо група людей, яка організувалася в окрему незалежну країну, хоче бути незалежною, це наше право. І ніхто нас не може там тягнути назад в якось стойло, ярло і забирати наші землі, тому що ми там вибрали інший шлях. Тобто ми дуже сильно там сперечались, але зробили цей перформанс. Але ці пиявки, навіщо? Це була така ідея і метафора. Міли, що саме влада і кордони, вони висмокчують нашу кров і як візуалізують те, що ми там хтось терпить, хтось ставить знак питання, відстоює власну позицію, але за спинами на наших там ідеалістичних бажаннях наживаються якісь там. Але я так зрозуміла, що все ж таки тобі це було дуже важливо там побути, поїхати. Це певна місія була твоя? Це просто зацікавленість, чи просто перевірка, чи я можу?
Ну, бо це страшно, насправді. Ну, як страшно? Я Тобто просто це тоді була небезпечно так, для тебе було дуже? Я можу сказати так, це був 2015 рік. Тоді мені було екстремально важко психічно, психологічно, ментально все це переживати. Тому, якщо чесно, я зараз дивлюсь і можу казати відкрито, тоді я шукала якусь таку небезпеку, тому що бували такі моменти, коли я не хотіла жити взагалі, але в мене не вистачало сміливості щось собі зробити. Слухай, я хотіла тебе спитати ще про пару твоїх останніх робіт. Хоча, може, вони не останні, просто вони мені потрапляли. Розкажи мені трошки про цю прекрасну, красиву скульптуру. Там, де квітами? Квіти. Да. Ти знала, що я спитаю, це правда? Ну так, всі так. Але є ще інша. Ага. Є ще з ланцюгом всередині. Так, Вони дуже подібні. їх дві і взагалі їх з дві. ланцюгами. Угу. Взагалі-то в 3, але там їх майже не видно на третій. Все почалось з тієї, що з ланцюгами взагалі. З чого вона? З епоксидної смоли. Угу. Я робила 7 зелених скульптур з епоксидної смоли. Зараз це парк називається 3020 під Львовом. Він тільки відкрився. А тобто ти нещодавно робила? Бо я пам'ятаю, ти робила це в Портхабі ще. Так, це було у 2017 році. Тобто я зробила ці скульптури зелені, ми показали в Портхабі, а потім Вони були частково розірвані. Ти казала, що вибухнула одна, так. Бо ти не знала точно, як Я не знала, як технологію, і одна да, вибухнула да, скульптура. Да. Там таке було в животі, просто розірвала, але воно гарно вийшло. Ні, там було ще 7 скульптур зелених, і вони зараз живуть в цьому парк 3020. Це нещодавно було Нещодавно, відкрито. так. І там зараз ці зелені скульптури – частина цього парку. Але я там працювала, і одна вибухнула, і потім це було взагалі перші експерименти з цим матеріалом. Я ніколи З епоксидною смолою, з полімерами. Я завжди там мило, гіпс, якісь натуральні, а тут синтетичні штуки, але вони дуже красиві, дуже токсичні, коли з ними працюєш. Потім вони не токсичні. Так, воно дуже взагалі моя одна з найулюбленіших художниць Аліна Шапочнікова, вона вмерла від раку, тому що все життя працювала з цими полімерами. Тобто вони дуже токсичні. Я зараз припинила трошки з цим працювати, тому що воно дуже вдарило на моє здоров'я, і так, пошатнувшися. І тоді, коли я робила ці зелені скульптури, тому що я починала, я так скажу, я якось навіть почала собі пробачати. Я не знаю, що саме, але багато чого. І мене почало відпускати ця моя така дуже глибока депресія. І для того, щоб цю травму пропрацювати, я якось інтуїтивно почала засовувати цепи під шкіру власних зліпків і металоланцюги, так. І вперше я засунула там живіт, де матка, там засунула зліпок з свого тіла, тобто я зробила себе вагітну самою собою, і це лице було обмотане ланцюгами. Тобто це як можливість чи неможливість народити, це якась така жіноча дуже штука. Але вона і ув'язнює водночас. Так. Може ув'язнювати. Може. Тобто, я не знаю, я пропрацьовувала багато якихось таких штук, дуже особистих, про які я не хочу розповідати. Але я думаю, що інтуїтивно кожна жінка мене зможе зрозуміти. І потім я зробила 5 таких скульптур, 3 з ланцюгами, різними кольорами, а потім з квітами і навіть костями. Костями. Тобто я зробила кістками, так. Я зробила 2 скульптури повністю з кісток, виложила з кісток і
Е, е, Це друга твоя робота, насправді, я маю на увазі друга, ця скульптура з квітами. Це фактично ще одна робота, яка тепер знаходиться також в державній колекції. так. Бо вона знаходиться в Одеському художньому Мгм. музеї, Але в колекції так, в музею. колекції. Це вже відбулося після того, як з ланцюгами 5 штук, з кістками, т-т-т-т. І потім я вже після того, коли я зробила ці 5 штук, мені стало легше. Тобто я відчула, що окей, все, пропрацювала, можна йти далі. Це така внутрішня терапія. Мабуть. Я думаю, що взагалі все мистецтво тим чи іншим якимось методом становиться внутрішньою терапією. І я не кажу зараз про арт-терапію, це зовсім інші штуки. Але це коли там неможливо зрозуміти щось, і там ніякий психоаналітик, психолог не може так копнути глибоко, як може зробити це мистецтво, тому що тут така інтелектуальна теж праця існує, і ти це робиш руками, тобто ти постійно візуалізуєш і працюєш з власною травмою, яку ти засунула там дуже-дуже-дуже глибоко і про яку ти ніколи не кажеш. Але зараз ти її робиш, візуалізуєш і дивишся на неї, тобто ти її приймаєш, а тобто ти звільняєшся в якомусь Тобто стані. митці мають такий інструмент, якого не мають ті, хто не митці, фактично? Я думаю, що кожна людина митець, але не кожна професійний митець. І для нас, професійних митців, коли ми щось робимо, якийсь витвір мистецтва, він стає якоюсь такою платформою, де багато людей може побачити і відчути те, про що вони думають, але вони, можливо, бояться про це казати, можливо, суспільство не дає можливості про це казати і прийняти. І ти даєш цю платформу іншим? я сподіваюся, я дуже сподіваюся, я дуже хочу, щоб моє життя, мій шлях, моє мистецтво стало такою платформою, щоб ті люди, які відчувають і ці травми, і якусь боль, вони могли відчути, що вони не одні. Розкажи про квіти. І про квіти, і це така, потім і Одеський музей, вони мене запросили на виставку. Це була перша виставка для музею в Гроці, в підвалі, тобто вони ніколи там нічого не робили. І вони захотіли, щоб я звезла туди все, що є. І щось зробила таке, якесь саме для музею. Але вони боялись, щоб я зробила з мила, але я наполягала, щоб це було саме з мила, з балістичного. І вони не знали, що я буду з квітами робити, ніхто не знав. Але я якось, я не знаю, воно інтуїтивно і зробила з квітами, і вона дуже гарно там, мені здається, виглядає. Але вона для мене, всі кажуть, о, нарешті ти стала робити щось дуже позитивне, красиве, гарне, не таке страшне, не кістки. Вона трагічна дуже. Але мені здається, вона дуже трагічна. І я завжди дивлюся, я кажу, ну, взагалі вона саме печальна, саме грустна. Ну є, це дійсно, бо там якби ця нетривкість і ці квіти, вони прекрасні, але там вона дійсно дуже сумна, але Так, вона так. дуже красива. Красива, дуже так. прекрасна. І мені здається, що вона не та краса, яку ми, не блісточки, ну не гламурна краса, я сподіваюся. І для мене це, звичайно, дуже так серйозна така історія і частина мого життя. Це якось так співпало, і це для мене знаково, що в найулюбленіших державних установах культурних знаходяться зараз мої роботи, і ці роботи такі ключові для мене взагалі. Тому що ця з милом, з квітами, вона стала з квітами, вона в балістичному милі. Після того, як я там вже стріляла в них, їх там трощила, ланцюги, кістки засовувала. Тобто це така квінтесенція і прощання якоїсь Це міри. круто. Це круто, що, ну, очевидно, тут хочеться похвалити і себе, в сенсі інституцію, і надати належне, похвалити також ще одну інституцію, да, Одеський музей художній, що вони так швидко можуть все ж таки реагувати і зберігати те, що є дуже важливим для тебе, і ти
про це говориш. А що ти зараз робиш? Чим ти працюєш? Ось Є якісь нові проекти чи нові ідеї? Що тебе цікавить? зараз я дуже багато малюю акварелі. Я взагалі завжди малювала і просто ніколи їх нікому не показувала. І взагалі перед кожною своєю скульптурою я роблю наброски. От ти вчилася, Маш? Я тебе не спитала, до речі. Я вчилась спочатку, в мене дуже довгий шлях. Коли мені було 7 років, мої батьки віддали мене в художню студію, де нам викладала жінка-художниця, така дуже класичне мистецтво. Вона сама з Санкт-Петербургу приїхала і нам викладала холст масла, класика, старі мастера, академізм. І все, що було там сучасне, це було заборонено, взагалі заборонено. І я із-під поли дивилась всю мамину бібліотеку і так виховувалась. Тобто я знаю дуже багато технік, як зробити все, але цікавилась завжди іншим. Потім я навчалась в художній школі паралельно, але там викладали сучасне мистецтво. Потім я приїхала в Київ і навчалась в технікумі будівельному на факультеті архітектури. Потім в академії художній на факультеті архітектури. І нещодавно цього літа я закінчила другу магістерську в Стокгольмі в Констфак університеті, але це вже сучасне мистецтво. Так. Це велика ґрунтована освіта, насправді. Багато років. Да. І все ж таки, які зараз проекти? Я вже багато років малюю акварелі, і це вони мені допомагають. Тобто навіть Плід Крим, про який ми розповідали, всі ці там зоряний пил, це все спочатку малюнок, акварель. Тобто я сідаю за стіл і там записую, пишу якісь там ідеї, що в мене приходить в голову, вивчаю багато літератури, багато інформації, і потім візуалізую в набросках. Але останні там багато років з початку там війни я працюю з акварелями на паперах чи архітектурних, які в мене залишились від архітектурної практики, чи на бумагах, отриманих від міграційних служб. Тобто я малюю свої такі метафоричні і, я б сказала, чуттєві відповіді, щоденники оцим бюрократам і владі, і кордонам. Малюю квітів дуже багато, але вони такі, як і ця квіткова скульптура. Іноді дуже жорстокі. Іноді я пишу тексти, як відповіді, але воно все розтікається, як акварель, вона така, немає кордонів якраз, тому я можу. Але я з дитинства малюю акварелью, і взагалі для мене вона така, типу моє секретне оружие. Коли мені якось дуже погано чи дуже класно, я сідаю і малюю, тому що це така форма заземлитися. Дякую тобі. Це була дуже класна розмова.